Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные темы для страны и приглашаем наиболее значимых людей. Сегодня, на мой взгляд, одна из самых важных тем для страны – это захват украинского телевидения агентами влияния российского. И, конечно, всех тревожил и интересовал, и до сих пор интересует конфликт, который произошел на канале ЗДИК, который официально перешел под контроль близкого к Медведчуку, в свою очередь близкого к Путину человека. И сегодня у нас в гостях как раз люди, которые уволились с этого канала, с телеканала ЗИК, и плюс еще несколько ведущих журналистов страны, их всех по очереди представлю. Вот это Севгиль Мусаева, главный редактор «Украинской правды», недавно с Америки вернулась, где училась в Гарвардском университете. Вот, и тоже много про журналистику в последнее время говорила в разных СМИ. Значит, справа от меня Христина Бондаренко, она бывший генеральный продюсер телеканала АТР, но вот она покинула журналистику где-то примерно сколько времени назад. Вы же так на разрахунки всписав? Нет, я специально так говорю, потому что ты тоже нам расскажешь, почему, как ты смотришь на украинскую журналистику, не работая в ней там какое-то время, несколько месяцев уже, да, и почему ты так вот решила, что журналистика у нас какие-то такие проблемы, из-за которых в ней сложно сейчас работать. Роман Недзельский, редактор. Добрый вечер. Добрый. Шеф-редактор телеканала ЗИК, тоже бывший уже. Вот, да. Так же, как и Таня Даниленко, она ведущая аж 2 программ была на ЗИКе и тоже ушла вместе со всем коллективом практически, с основной частью. И также Вахтанг Кипяни, которого там черт знает сколько лет была программа «Историческая правда», и который тоже ушел с телеканала ЗИК. Ну и у нас в гостях народный депутат Егор Соболев, который как раз предложил недавно в парламенте методы борьбы с русской пропагандой на украинском телевидении. И это тоже интересно, потому что варианты рассматриваются, и никто ни к чему пока не пришел. Я, конечно, хочу начать с того, чтобы спросить у людей, которые оказались в этой ситуации на ЗИКе. Вы уже много раз, наверное, рассказывали, что произошло на разных каналах, но все-таки у нас такое сейчас время, когда никто не смотрит все, и наш зритель, он очень заинтересован, он такой, как бы, зрители не случайные на ТР, люди, которые переживают за Украину, за все, что происходит, и, конечно, наш зритель против российского влияния и так далее. Ну, по старшинству главного редактора начал Роман. Когда, вот почему именно в этот день, когда было объявлено, что Козак, ну, формально, я считаю, что формально, мое мнение лично, стал владельцем еще одного канала, уже 3-го по счету, вы поняли, что все. Потому что слухи про то, что Медведчук хочет и захватывает канал ЗИК, ходили давно, где-то примерно год. Да, вот что было с тем спусковым крючком, когда ви собрались, решили, що вже нічого не буде? Більше того, я ці чутки спростовував. Коли мені говорили, що Медведчук вже фінансує ЗІК, і тут кілька людей відмовлялися давати коментарі, я їх переконував особисто. Кажу, давайте коментарі нашим журналістам. Тому що ні. Ті люди, до яких я приходив, які наймали мене на роботу, менеджери попереднього власника Демінського, вони залишаються на своїх робочих місцях, домовленості зі мною зберігаються, тобто повне невтручання в новини і в тижневик, про які я домовився попередньо. Не з'явилося ніякої нової людини в менеджменті, яка би там, можливо, ходила і вносила якісь корективи в редакційну політику каналу. Цього не було. І тому я сам, ну, звичайно, закрадалися сумніви, так, бо багато журналістів, розслідуючи, мені говорили. Але я кажу, що ознак того, що от вже це сталося, немає. Як тільки це буде відомо, я звільнюся. І я, ну, це вже дуже давно пообіцяв багатьом людям публічно в Фейсбуці. І, звичайно, ще дуже цікавий спосіб, в який повідомили колектив, був. Просто хтось із колег в Ньюзрумі прочитав пост іншого журналіста, який тепер працевлаштувався за нового керівництва на ЗІКу. А от про те, що от все, Медведчук купив 3-й телеканал. І потім на 112-му на їхньому сайті з'явилося офіційне підтвердження. Ну і все, далі мені вже ничего не потрібно было, я одразу написал, что я звільняюсь. А ты советовался, вы вообще советовались друг с другом, когда? Можно говорить всему как бы вместе, тут я никаких слов представлять не буду. Я був в дорозі на Івано-Франківськ, я якраз їхав презентувати книжку «Справа Василя Стуса». Медведчуку дуже приємно очевидно це чути. І мені подзвонила продюсер нашої програми «Історична правда» Оля Мовчан, сказала, ти про таке знаєш? Я кажу, не знаю. Що будеш робити? Каже, звільняюсь. І
І тут, оскільки це потяг і зв'язок зірвався, я навіть не знав ніякі подробиці, чи хтось сказав, тобто, в принципі, але користуючись нагодою, я написав допис, що там на цьому історія закінчується, а через 5 хвилин чи 7 воно передзвонило вдруге, пост мій вже був. Тобто я фактично думав 10 секунд, тому що, очевидно, так само, як Роман каже, розмови були, я їх не заперечував, тому що, по-перше, я не вірю в конспірологію, я вірю в факти. І коли перший раз з'явилися розмови, що Медведчук купує канал, я вирішив просто перевірити це методом журналістським. Я зробив передачу про Василя Стуса, покликав до передачі 2 прекрасних адвокатів, стаття яких з'явилася свого часу на «Українській правді», Роман Тетикало, вискочило ім'я іншого з голови, і вони зробили юридичний адвокатський розбор справи Стуса, в якій Медведчук був. І тобі ніхто не мішав? І, ні на етапі ідеї, ні на етапі реалізації, це не видаляли з ефіру. Я просто перевірив це, знову ж таки, це, таке, кинув на живця, так би мовити. Ніхто не відреагував. І це був ще рік роботи після того. Тому, відповідно, зрештою, чи було, чи не було, це не важливо, тому що глядачі, думаю, вже давно це розуміють краще за журналістів, що вже немає ніякого українського телебачення. Є окремі телепродукти, є окремі люди. І, напевно, ніхто не має дивитись, на мій погляд, сітку навіть улюбленого каналу від А до Я, від 0 до 0. Треба дивитись конкретну людину, якій довіряєш, конкретну програму, яка тебе цікавить. Бо якщо дивитися все, ти справді станеш жертвою маніпуляцій. Тогда ти мог остатися в Ахтанг і сказати, мені нічого не інтересує, я не міг моя програма є, все. Медведчук це навіть не Ахметов. Я не знаю, в мене ніяких ілюзій нема щодо Ахметова, Фірташа чи інших людей. Це ворог. Це не опонент, це не олігарх, це не політик. Тобто я його сприймаю як ворога. Він стріляє в нас, він реально вбиває моїх знайомих, а деяких вбив. Тобто я до нього ставлюсь саме так. Тобто іншим я просто, грубо кажучи, руки не подам, але з цим я не хочу опинитись на одному полі, бо, очевидно, тут питання буде стояти, чи він мене, чи я його. Я так це сприймаю. Це дуже емоційно, але я мав інший досвід. Ще колись, вибачте, 20 чи майже 20 років тому я працював в газеті «Київські відомості», і тоді ще младий олігарх Медведчук і младий олігарх Суркіс її купили. Довший час не було ніяких змін, взагалі жодних. Їх цікавив тільки футбол, насправді, тоді. І в один з днів був день народження Путіна, привіт, знову ж таки, йому. Я написав статтю «Резидент всієї Русі». Тоді так було прийнято писати. І на ранок ця стаття вийшла без мого... Тобто стаття моя вийшла, підпису не було. Я дзвоню редакторам, якийсь Іванов підписав. Дзвоню редактору, кажу, що сталося? Каже, вирішив, оскільки ти пишеш про Медведчука як про адвоката Стуса, а тоді це теж було, ясна річ, то вирішили, ти будеш друкувати в газеті тільки під псевдонімом. Я кажу, до побачення. І тоді на «Українській правді», знову ж таки, я опублікував цю саму статтю. Скільки років пройшло? 21 чи 20. Нічого не змінилося? Так, скільки років Путіна, можна порахувати, в жовтні місяці, йому був день народження. Тому ця людина інакше не вміє. І більш того, тоді він сприймався як опонент, як якийсь мутний політик з київської групи. Зараз я його сприймаю просто як людину, яка вбиває нашу країну. Я про професію мовчу, просто країну. Таня как раз сказала фразу, которая всем запала в голову, да, я не хочу стрелять в голову зрителей, да. А как тебе это было сказано в тот момент, когда ты узнала? Тебе сразу сказали, что все будет иначе, или ты просто сама это почувствовала? Мене ця новина теж застала зненацька. Я брала інтерв'ю в митрополита Епіфанія, глави Православної церкви України, на радіо НВ, де я також працюю. І в цей момент, коли Епіфаній там ще фактично стояв в дверях, і саме він заходив, з'явилася червоним новина на стрічці Інтерфаксу про те, що Медведчук купив телеканал ЗІК. І в той самий момент, буквально через я не знаю, поки я ставила перше питання Епіфанію, в той момент в мене в усіх моїх месенджерах почали з'являтися повідомлення про те, що Вахтанг пішов, Рахманін заявив, що він іде, хоча з Рахманіним було все очевидно і без того, тому що він вже фактично, де-факто політик, так, і що вже є безліч заяв, величезна кількість, що вся майже львівська редакція звільнилася. Це відбувалося блискавично, ніхто ні з ким не міг порадитися, ніхто ні з ким не міг консультуватися. Я правильно понял, да? Так, ні в кого не було можливості, тому що п'ятниця вечір. Ніхто не тиснув ні на кого. Всі свідомо приймали рішення, розуміючи того, що одразу так на ринку роботу не знайдеш, але вони зважились на це. І це той унікальний момент, коли, до речі, багато кому спала на думку ця теза про те, що це Медведчук, це не Ахметов, це не Фірташ, це не Льовочкін. Це не Мураєв і Рабіно, це не Мураєв, це не хтось такий.
кого ми можемо ідеологічно там сприймати, не сприймати, це Віктор Медведчук, та сама людина, яка в 80-х була причетна і безпосередньо брала участь в судових процесах над українськими дисидентами. Як мінімум 2 з них закінчили дуже погано, жахливою, принизливою смертю. Вахтанг не дасть збрехати. І це та людина, яка на початку 2000-х розбудувала систему цензури, проти якої багато хто з нас ще встиг поборотися. Всі за цим столом, крім Атанасєва, яка не встигла просто. Ще тоді всі теж на другу цензуру приїхав. І от Роман теж. А я прийшла, і Христина теж, ми прийшли в професію в розпал цензури Медведчука, і Христина прийшла зразу на 5 канал, а я прийшла спочатку на телеканал СТБ, звідки я йшла, розуміючи, що в мене немає можливостей росту саме через цензуру. Тому що далі я не таких компромісів людина, яку візьмуть там в велику дорослу лігу, так, журналістики. Мені не дадуть робити серйозні сюжети, тому що я не настільки договороспроможна. Так? І тому я пішла на 5 канал, якому не давали інтерв'ю топові політики. Для того, щоб взяти інтерв'ю в координатора парламентської більшості, треба було за ним полювати добу. Для того, щоб записатися на прес-конференцію в адміністрацію президента, теж треба було витратити тиждень. І я пам'ятаю ці часи. Тому для мене людина, яка в шкільні роки читала багато про те, як репресували Стуса, Литвина і так далі, для людини, яка прийшла в журналістику в розпал цензури і пішла боротися проти неї на 5 канал в силу своїх там юнацьких амбіцій, так, для людини, яка пережила це кілька разів і бачила, як страшно, наскільки страшна ця людина, і чим вона займається зараз, ну, відповідно, для мене тут не було якихось варіантів інших. Тим більше приклади, будь ласка, є. От 2 канали, яких ми можемо вімкнути, промоніторити. Ну вот, я хотел спросить, вот вы мониторите эти каналы, да, уже вопрос не только к людям бывшего ЗИКа. Я не дозволяю. Нет, ну правда, вот кто, какие впечатления может рассказать об этих каналах, которые уже принадлежали Медведчуку? Как там идет вот эта пропаганда российская? Ти можеш в нас не запитувати. Я тобі хочу сказати, що в нас більша частина колективу це люди, які встигли попрацювати. На 112-му при його старті, на Ньюзвані при його старті, на прямому хтось працював. Тобто це, я кажу прямий, тому що, по суті, частина менеджменту перейшла з прямого каналу. Сейчас, на ЗИК. А перед тим вона прийшла на прямий, так само з Ньюзвану і 112. Такі гастролери, які делают как бы... Ні, це не гастролери, це пул медіа-менеджменту, який вміє робити інформаційні телеканали і їх запускати. Тобто для любого заказчика абсолютно безпринципно політичний. Ну, тут один просто заказчик все время, тому... Ну вот, Христя, ты все это наблюдала, находясь в политике. Ты участвовала в политике таким образом, что была не соврать, как пресс-секретарем Анатолия Гриценко, да, під час выборов. Да? Сейчас ты нигде не работаешь и смотришь за этим всем системой. Ты ожидала вот этой покупки ЗИКа и вообще то, что сейчас будет? Ну, я не очікувала купівлі ЗІКа. Я тобі зараз, знаєш, трохи розрядити обстановку, коли там ми говорили про ЗІК. Знаєш, я згадала пісню Танемика, там «Поки Фідель живий, ти ще малий», да, якось так називається. Це така жартівлива пісня, просто я хочу сказати, що для мене там Таня Даниленко, да, ну, ми з нею давно дружимо, вона от для мене була таким форпостом в журналістиці, тобто я могла собі там десь йти, повертатися, але я розуміла, що, знаєш, там є вартові, які тримають цю професію, це не тільки Таня, це там є певні люди. І для мене, звичайно, ця історія стала шоком, тому що коли я зрозуміла, що Таня йде з професії, ну, для мене це означає, що все. То це загроза найвищого левелу. Вона ж не йде з професії. Ну, так фактично, ну дивись, зараз немає. Зараз просто в неї така ситуація, коли вибору немає, коли там, ну, якщо говорити про мене, то в мене там була інша історія, її не можна там якось масштабувати до загальності, да, час на общому не можна так говорити. Але в мене дуже просто, я пересварилася з адміністрацією президента Порошенка, я не могла потрапити на жоден канал свого часу після громадського, який був би там якось належав там, да, або там асоціювався з Порошенком, який теж міг там сказати на 112 і на інший канал. Да. Тому в мене був очевидний вибір, я тоді вирішила піти, спробувати себе по інший бік, і я пішла в одне з міністерств, очолила медійний напрямок. Мені було цікаво спробувати робити щось там, тому що залишатися зовсім без роботи, без професії я не могла, це якось було дотично. Після того я повернулася на АТР, знову ж таки, і я
Вважаю, що я дуже рада і горда з того, що нам вдалося зробити всім разом. А після АТР я вирішила для себе, що я хочу піти знову ж таки спробувати допомогти політикам в тому, щоб потрапити там в медійний простір і так далі, як я це знала. Да? Тому це окрема історія. Як я на це дивлюся зараз? Дивися, я можу говорити зараз не з точки зору журналістики. Ясно, що журналістика це дуже те, що зараз ми зробили. Історія в іншому. Історія в тому, що Медведчук, маючи ці канали, він не має опозиції серед політиків, тому що політики, які не належать до табору якогось олігархічного, тобто я маю на увазі ті, в яких власники або там якісь певні люди, які вкладають в них гроші, мають олігархічні канали. Єдине для них раніше, і взагалі, в принципі, вибір – це були маленькі інформаційні канали. Тому що, попри те, що інформаційні канали – це 6% ринку загального, але треба розуміти, що це 6% вже 9%. Да? Тобто, коли я пам'ятаю, це активні виборці, які якраз ідуть і голосують. Тобто, це ті канали, які важливі для політиків. І якщо ти десь щось, там був, наприклад, однієї політичної сили, коли хтось із цієї політичної сили на телеканалі «Прямий» щось сказав проти Медведчука, при тому там не те, що там дуже таке, огульне, і його тут же внесли, його і половину політичної сили, в бан на 3 каналах – NewsOne, 112 і вже ЗІК. Тобто ти розумієш, що таким чином він просто блокує навіть політиків на будь-яку критику себе на будь-якому з цих каналів. Тобто це монополія не на тільки інформацію, це монополія на участі в політичній житті. Це історія ширша, не лише про монополию журналистики. То есть Медведчук сейчас по факту держит у себя в кармане ключ, которым он открывает двери политикам или закрывает двери политикам. Это прямое влияние, это просто искажает картину політичну напроч. Просто треба згадати 2001-2003 рік, коли були ці так звані темники, про які це так система була відпрацьована. Колись темники це було стільки тексту, така інтерпретація. А потім кілька років це була теза, наприклад, і заява народного депутата, грубо кажучи, Томенка. Коментар відсутній до всієї, тобто його нема. Віктор Ющенко кудись його нема. Юлія Тимошенко, її нема. І от цих людей, кого не було в українській політиці, їх було кілька сотень. Коли кандидат в президенту протягом півроку не мав жодного синхрону на жодному телеканалі. Смотри, то есть фактически... Тимошенко не була в ефірі 3 роки. Смотрите, ребят, я тут не жил в это время, да, но не кажется ли вам, только к Севгирь хочу обратиться, вот не кажется ли вам, что какое-то дежавю мы наблюдаем, да, что вот эта цензура возвращается в абсолютно вроде бы формально свободно, никто законы не ограничивает, ничего не, но в новой форме возвращается такого цензура. Я тебе хочу сказать, что это такое своеобразное перерождение происходит, потому что контроль над медиарынком всегда пытались поменять, и вот я помню, например, если брать там ситуацию 2003-2004 год, я как раз тогда приехала в Киев еще студенткой университета, я хорошо помню, эти протесты 5 канала на тот момент, И на каждых парламентских, президентских выборах мы могли наблюдать эту ситуацию, когда каналы каким-то образом перераспределяли свою симпатию, и так далее. Потому что, к сожалению, 85% украинского медиарынка, он контролируется олигархами. А когда-то была такая монополизация, вот что в руках у одной политической, фактически одного человека, давайте будем говорить честно, кто он кум, понятно кого. Понимаешь, возможно, не было формального контроля, то есть не было юридического контроля, но формальный контроль над медиапространством все равно каким-то образом был. Я вспоминаю, например, ситуацию перед Майданом, 2013 год, как выглядело тогда информационное пространство и сколько каналов на тот момент могли рассказывать о коррупции Александра Януковича, о таких фамилиях, как Сергей Курченко и так далее. Это в основном делал оппозиционный канал TVI и несколько інформаційних сайтів, тому що в адміністрації президента були конкретні люди, які відповідали за роботу з телеканалами. Ну, что я хочу сказать, что то, что произошло в ситуации с Медведчуком, это абсолютно логичное заключение этих 5 лет президентства Порошенко, потому что никогда еще Медведчук с 2004, с начала нулевых не был настолько сильным в Украине, насколько он стал сильным за время президентства. Сильным политически, сильным экономически, сильным влиянием. И политически. Я вот только что искала, например, свое расследование, которое было опубликовано в «Украинской правде». Это 2016 год, февраль 2016 года, когда мы писали о том, как компании Медведчука заходили на абсолютно черную схему по так называемому импорту угля, когда
под видом того, что этот уголь шел из Южноафриканской республики, на самом деле Украине продавался уголь с оккупированных территорий Донбасса. И наценка на этих схемах составляла $50 на 1 тонне угля. Медведчук жирно едал, и там, да? Вот кто вы думаете там всплывает? Тарас Козак, который через 3 года покупает каналы, да? А он вот, кстати, Козак. Кто он в этой схеме? Вот, Кто Козак? Да. Козак это, ну скажем так, миноритарный акционер, наверное, этих каких-то. То есть он его какой-то миноритарный партнер, человек, которому он доверяет. Он его отправил в свое время, там, как бы делегировал в Раду в 2014 году на досрочных выборах. Он на него там записывает какие-то еще... Ну вот, например, реализация этой схемы с углем, ею занимался там Тарас Козак. Уголь углем, но здесь он заходит на другой рынок, на рынок медийный, и везде Козак. Ну, вот... Ну, это человек, которому он доверяет. Это его представитель... Він близький з братом Медведчука, і, відповідно, він представитель его интересов в час з Украине. ним співпрацював. Ну, абсолютно очевидно, что конечным бенефициаром всего этого является Виктор Медведчук. Абсолютно очевидно. И все эти истории по поводу ночных визитов на Банковую, это же все происходило. Участие Медведчука в Минской группе. Это все происходило на глазах страны в течение последних 5 лет. Чему мы должны сейчас удивляться? Порошенко давал выпасаться Медведчуку на экономическом поле. Да? Он укреплялся экономически, политически. И в итоге эти каналы, в общем, Порошенко и съели в итоге во многом. Так? Ну, ні, Айдер, не зовсім. Ці канали достатньо лояльні були до Порошенка. Достатньо лояльні. Вони просто формували біполярну картину світу, що з одного боку є Шуфрич, Рабинович там, і Медведчук, і Наталя Королевська і так далі. З іншого боку є Петро Порошенко, ну і відповідно ця політична сила. Вони формували цю біполярну картину світу. Але щось пішло не так, і результат виборів був трохи не таким, як очікувалося. Але тут варто, от ти не так давно тут живеш, а люди, які там в журналістиці українській там останні 20 років, вони чудово пам'ятають, що Віктор Медведчук після своєї поразки в 2004-му, там на початку 5-го року, він не зміг оговтатися від цього жахливого удару. Він під час Ющенка, який його ненавидів, він намагався там теж потрапити там в українську Блок політику. Блок не так, який з тріском провалився. Під час український вибір тоді ж утворився. А після того був президент Янукович. Під час найбільш проросійський президент і от найбільш проросійський політик при ньому не зміг повернутися у велику політику і не зміг повернути. Чому при Порошенко це стало можливо? Ну, тому що він будував, як Таня каже, це біполярний. Він один одному стало не опасно, но на його фоні, Почему не опасно? Нет, питання ж не опасно. Давайте будем честны, он делал свой бизнес, откровенно, и завел его в том числе и бизнесовые вопросы. Наверное, за какую-то лояльность со стороны там по поводу освобождения тех же заложников. Хотя вопрос спорный, насколько эта стратегия. Все, что мы помним, освобождение, это за счет президента Турции, который отдал Путину, вот последнее было освобождение. Ну, було 17 людей, яких звільняли. Розумієш, справа в тому, що ми не знаємо, тут, розумієш, замкнуте коло. З одного боку, заручників, тут, от хто пропіариться, головне питання при звільненні заручників, хто більше пропіариться при їхньому звільненні, Медведчук чи хтось інший. І от заручників тримають для того, щоб дати можливість пропіаритись Медведчуку і навпаки. Там, да? Тобто проблема, його роль в звільненні заручників, вона не така однозначна, як Подожди, но давайте нам честно це скажем, подають з його последние 2 телеканалів. года мы не видели никакого освобождения заложников. Последнее, что мы видели, серьезно, это когда Эрдоган отдал трех или двух групп каких-то там агентов своих, да, но это все было просьба, видимо, через там наша власть просила там, и он отдал, это Путин ничего так не отдает, да? И тут был обмен абсолютно, был там Медведчук или нет, неизвестно, но тут обмен был для Путина важный. Он своих людей вытаскивал, а крымских-татар отдавал, да? Больше я ничего не помню. И вот эти 2 года последние, когда Медведчук не работал фактически, вот, ну где эффект-то, вот вы говорите, да? Он политикой чувствует себя... в 17-му році звільняли заручників. Ну это последний, у нас 19-й год уже, да? И все это время многие сторонники даже Порошенко говорили, ну когда он заберется с Медведчуком, почему он его не трогает? Там, ну тут в студії Дивись, Геннадій Афанасьєв, так, людина, яка була звільнена з кремлівських застінків, прийшла сюди, стала шаленим прихильником президента Порошенка, і зараз вона в пулі
Виктора Медведчука. Это была его неудачная шутка. Неудачная шутка. Да, он сказал, что, кстати, все поверили сразу, да, но это как бы человек чувства юмора особенное. Он другого типа человек, он действительно вот такой прям настолько активный сторонник Порошенка, да, что там просто от него вже так от ходять, як от Олешко. Ну, питання того, як Медведчук з'явився знову, воскрес в українській політиці, набрав ваги, це питання в першу чергу, звичайно, до Петра Олексійовича Зачем Порошенка. он это делал? Неужели просто это деньги? І хотілося б почути правдиві відповіді. Якщо це була умова Путіна, так і скажіть, це була умова Путіна. Він так і каже. Він якраз тут так і каже. Ми не можемо вимагати неможливо. Я думаю, моя думка, що зростання впливовості Медведчука це, грубо кажучи, це вимога Москви. Це я думаю, я не великий там суперприхильник Порошенка, але я думаю, я раціонально намагаюся дивитись. Це була одна з умов, так би мовити, що кожному президенту ставили цю умову. Напевно, але ситуація війни, обміну і можливості, які і дають, я думаю, що це були умови. Але чому в цій політичній речі, насправді тут чиста політика, з'являється ринок скрапленого газу, вугілля? Оцього я не можу збагнути. Я навіть би захищав Порошенка, який тримає в мінській групі Медведчука як не свою людину, а людину Путіна. Бо в переговорах дуже важливо, щоб з тобою в принципі сіли за стіл. Бо якщо ми призначимо, не знаю, Ірину Фаріон главою мінської групи, це прекрасно, але з нею ніхто не сяде. Або там можна назвати ще 99 політиків. Але якщо з ним сідають, то значить він може бути в цій ролі. Але відповідно ринок, який дозволяє йому заробляти величезні гроші, раз. І ринок в Росії, який дозволяє заробляти його дружині, на нафтовому бізнесі, це два. Це зовсім не має ніякого відношення, вибачте, до заручників, до політики, до проросійських партій, до купівлі каналів. Це щось інше. От мені здається, що в цій ситуації от ми не знаємо чогось дуже важливого, яке дозволяло б нам цей пазл повністю скласти. От у нас виникло дуже важливе запитання, і відповідь на це запитання хотіли б почути там мільйони українців. Давайте його зараз от публічно адресуємо Петру Олексійовичу Порошенку. Нехай він вийде і пояснить, оскільки склалася така загрозлива ситуація, нехай настав вже час. Вже, не знаю, Медведчук, напевно, йому не настільки потрібен, якщо він був потрібен тільки для контактів з Росією, для, я не знаю, перемовин по ситуації на фронті, для контакту по обміну полоненими. Нехай пояснить, чому, що і як було. І це, мені здається, це тільки додасть йому політичних балів, яких він зараз прагне перед виборами. Я би от публічно до нього звернувся. Ти приблизительно розумієш, яким буде цей ответ. Все одно, але відповідь, знаєш, навіть... Будь-яка відповідь, ми з нею можемо зробити висновки. Йому це питання ставили, можливо, не йому, а комусь з його представників. Він пояснював декілька разів про чорта лисого договарюватися, чи як там було, ми пам'ятаємо, тому це питання, в принципі, буде без відповіді. Це, очевидно, ситуація зараз вимагає більш розлогішої відповіді, як на мене. Але дивіться, в лютому останній раз, він, здається, чи передостанній літав до Путіна, значить, і до Міллера там і так далі. Було порушено кримінальну справу. Кілька днів тому, може днів 7 тому я бачив, здається, чи у Лариси Сарган, прес-секретаря, що проводяться слідчі дії. Там, скільки вони можуть проводитися, це ж дуже проста історія. Тобто, якщо не було допиту Медведчука, які слідчі дії можуть проводитись щодо людини, яка їздила і тиснула руку і про щось таємно домовлялась, бо ми не були присутні, ніхто не був присутній на цій зустрічі, з президентом держави, яка з нами воює, і це рішення Верховної Ради. Чисто юридично, розумієш, в чому тут склад злочину? Наше законодавство не пристосовано до цієї гібридної війни, щоб звинуватити. Його мають запрошувати, запитувати. Тобто він має ходити в прокуратуру чи в СБУ. В последние годы, там Саакашвили кошмарили, еще кого-то кошмарили. А есть люди, которых не трогали, да? І от Медведчук... Оце мене дуже дивує. Чому в справі, де він сам грубо кажучи, їздити до президента воюючої держави, не може. Просто є речі, які робляться таємно, через посередників. В час Другої світової, там де в Швейцарії люди від Бормана і люди від Черчилля зустрічали. Все нормально, але вони разом не пили чай і не ручкались під німецькими там чи британськими камерами. Тут це відбувається. І я не розумію, чому Служба безпеки чи Генеральна прокуратура місяцями цю просто, може там немає складу. Вона ж дозволяла їм вилетіти прямим рейсом? Ні, дозволяти нікому не треба. Люди з країни, у нас вільна країна. Ні, у нас не вільна країна. А якщо ти захочеш прямим рейсом злітати в Москву, окей, прямим так, але воно може через місяць зробити. Але питання, якщо це відбулося, тоді вже інша історія. От тоді вже вступає Служба безпеки. Якщо людина, яка там була клерком в якійсь ДНР, сидить в СІЗО,
то людина, яка не є клерком в ДНР, а про щось домовляється з президентом Росії, вона не має жодних проблем в лічній, бізнесовій і іншій діяльності. Ну, я дивлюсь. Ну вот мы добрались до политиков, вот слишком долго для народного депутата молчать полчаса. Я специально хотел, чтобы Егор послушал. Вас слухаю. Да, Егор, вот ты внутри власти находишься, да, не исполнительный, да, не в АП, но ты находишься все время в Верховной Раде. В чем феномен Медведчука? Почему он не только выжил, но и укрепился за эти годы? И почему сейчас он просто демонстративно, как верно вот Вахтанг говорит, и все мы видим, демонстративно летает к Путину, демонстративно захватывает медийный простор. Причем об этом и дальше поговорим. Говорят, что он хочет купить еще кучу каналов и как бы стать почти 100% собственником украинского. Уже 2 спростували. Но подождите, это еще, вы знаете, у нас спростовывают потом. Да. Почему вот феномен Медведчука в чем? Вот как так получилось? Перша причина – оці ліві схеми. Насправді Путін через Медведчука знайшов слабке місце Порошенка – це збагачення. Оці ці ліві схеми, де головним був незаконний імпорт, фактично контрабанда дизеля, в величезних масштабах з Російської Федерації. Всі ці роки це приносило сотні мільйонів доларів, якими Медведчук ділився. І це робило його хорошим партнером для Порошенка. Насправді це завжди була, на жаль, найкоротша дорога до Порошенка – це спільне збагачення. Те саме вдалося Ахметову. Всі говорять про формулу Роттердам плюс, насправді це та сама схема. Плюс Порошенко, як людина винахідлива, він в якийсь момент почав Медведчука використовувати як опудала. От дивіться, яка страшна людина з'явилася в Україні, скуповує телеканали, готується йти до парламенту. Я патріот, я з цим борюся, правда, ніяк не поборю, але я стараюся. Но как он старался? Вот что было за это время? Кто может вспомнить какие-то репрессии условно против Медведчука? Це причина, чому він програв вибори. Насправді люди сказали, слухайте, нам надоїли ці казки. Ми бачимо, що ваші слова і ваші дії, вони протилежні. Порошенко програв вибори не тому, що Медведчук не допомагав йому. Якраз політика і Ньюзвану, і 112-го, мені здається, була дуже пропорошенківська. Я бачив медіамоніторинги, то на цих каналах, на ТРК Україна Ахметова і на прямому президентському каналі з П'ятим, критика Порошенка в період його президентства була найменшою. Насправді Медведчук допомагав йому інформаційно, але людей це не влаштувало. І це зараз запитання вже до нового президента. Ти отримав спадок Медведчука з таким впливом, з такими можливостями, за яким стоїть Путін. От між Путіним і Медведчуком більше нікого нема. Вони, очевидно, з часів КДБ мають потужний особистий зв'язок. Звідси ця історія з хрещенням, з кумівством, з бізнесом. Вони этого взагалі не скривають, тут доказувати нічого не треба. Я маю на увазі, що було в їхній роботі ще на невеликих посадах якесь об'єднання, якась співпраця, яка дуже їх зблизила і змусила довіряти один одному. Або вони один про одного багато знають, або вони розуміють, як один з одним працювати. Щось їх дуже реально зближує. І зараз це виклик не тільки для Зеленського, а для всієї української держави. Тому що ми говоримо про журналістів, які втрачають роботу друге десятиліття поспіль, насправді. Ми говоримо про телеглядачів, які втрачають можливість взагалі розібратися, що в нашій країні відбувається. Але найстрашніше, і це вже урок наших днів, що за російським телебаченням завжди приїжджають російські танки. Крим, Донецьк, Луганськ – це місця, де вплив російських медіа був найбільший. І саме це дозволило їм окупувати наші землі. Тому це вже смертельно небезпечно для Києва, для Полтави, для Харкова, для Одеси. Якщо всі без виключення інформаційні телеканали зараз розповідають те, про що хоче Кремль. Медведчук для Путіна – це те саме, що козак для Медведчука. Це насправді руки, інструмент, пряма людина, яка буде робити все, що треба. Я вам скажу навіть, що всі ці бізнеси – це все прикриття.
Сам по собі Медведчук не є підприємцем, його дружина точно не є підприємцем. Це просто їм Путін дає, дивіться, отак ви будете заробляти гроші кормушку, а деньги і впливати на всю країну. Для скільки телеканалів. Тому дуже важливо, щоб ми з цим розібралися. Я говорив в Раді в п'ятницю, є діючий закон про санкції, який був ухвалений в 2014 році, в 2017 ми його посилили. Він дозволяє проти будь-якої особи, яка розпалює міжнаціональну виробничу, сприяє окупації наших земель. Просто написано в законі, шкодить національним інтересам України. І неважливо, це фізична особа, юридична. Проти неї можна застосувати санкції в дуже короткий спосіб. Президент України вносить пропозицію, Рада національної безпеки і оборони голосує, і санкції починають негайно діяти. Більше нічого не треба. Ні рішення суду, ні рішення парламенту. Це все вже описано в законі. Я думаю, що це буде дуже ефективно, скільки би не скуповував Кремль через Медведчука в Україні медіа, всі забирати. Позбавлення ліцензії і конфіскація майна з офісами і апаратурою. Смотрите, мы говорили сейчас про Порошенко. Порошенко, он при всех его плюсах и минусах, он такой застарелый политик, он такой как бы зверь в этой берлоге давно живет. Да? И вот приходит Зеленский, который приходит на, как абсолютно вот такой, он говорит, что новый президент. Я даже, вот, не скрою, я имел беседу с одним из людей из новой администрации президента, и они эту угрозу понимают. То есть они говорят, да, мы видим, они еще хотят купить. Мне назвали еще каналы Пинчука, вот, что якобы до них рука там тянется, там 3 канала, это вообще будет, конечно, мрак, да, вот. Но я их спросил, ну и что? Порошенко был плохой, что вы будете делать? На вас это навалилось. Он сейчас в наступление пришел, в расширение фронта. Вот для того, чтобы делать то, что ты сказал, нужно иметь вот такие вот, ну... Кулаки. Кулаки. Але президент має розуміти, що якщо він не зробить це сьогодні, завтра буде ситуація ще гірша. Завтра буде ще важче боротися. Першим об'єктом атаки цієї уже от такої зміцнілої гідри. А я хочу сказати, що це питання насправді не медіа. Розумієте, в чому взагалі загроза? Свого часу, у 2015-му, здається, так, році, Приватбанк націоналізували з однієї простої причини. І намагалися це зробити там ще за Януковича, перекупити, роздробити і так далі. Так? З однієї причини, тому що Приватбанк, окрім якихось там економічних причин, він ще й був загрозою для нацбезпеки. В тому сенсі, що в його власника був телеканал, через який він міг посилати меседжі людям, який має величезне охоплення, і банк, в якого мільйони людей мають підприємців мали рахунки. 70% підприємців, да, пенсії, що завгодно. Так? І тому в будь-який момент власник цього всього добра міг обвалити, наприклад, курс гривні, або спровокувати якусь паніку, або що. А ми тут маємо набагато серйознішу проблему. І тоді держава вирішила націоналізувати банк, в тому числі за наполягання Сполучених Штатів і так далі. А зараз ми маємо ситуацію, коли в будь-якому бізнесі за російські гроші можна влаштувати там певну монополію і диктувати державі. Тому що ці гроші і ці суми, які платять за телеканали, вони не ринкові, в першу чергу. Тому що в Росії є великі гроші, я думаю, що він, можливо, там бере більші гроші, ніж він тут витрачає. Це зовсім не ті кошти, які раніше пропонували, наскільки мені відомо, екс-власнику каналу ЗІК. Він тривалий час хотів продати телеканал і різним людям його пропонував. А там максимальна сума, за яку він його пропонував, була 7 мільйонів доларів. А тут? Наскільки, знову ж таки, це моя інформація, можливо, вона недостовірна, але наскільки мені відомо, тут йдеться про значно більшу суму. Зрозуміло, що це того не варте. Воно не коштує стільки, як бізнес, і взагалі це не бізнес. Це специфічна історія, яка потребує... Їх цікавить розширення фронту. Так. ЗІК – це найпопулярніший. Коли я прийшов 6 років тому на ЗІК, це був канал номер 1 у Львові. Номер 1. Западної України. У Львові номер 1. Тобто не просто відео, а номер 1. На Львівщині був в трійці, чи на Західній. Зараз, можливо, рейтинги трошки... А тут же ж не в рейтингах, тут ще рівень довіри є. Тому, відповідно, розширення фронту
на Західній Україні і можливість забаламучення, бо Західна Україна дуже активна, пасіонарна, вона часто нав'язує, і це дуже правильно, свою національну так мовити, лінію для всієї країни і підтримує її. І коли тут будуть з'являтися, ведуть, там не всі будуть, ніхто не буде від Медведчука, всі будуть розумними, головастими хлопчиками і дівчатками, які будуть закладати різні мисловіруси. Що було добре на нашому старому вже ЗІКу, вже якого не існує, що кожен з нас говорив, що хотів. Так, це була така система удільних князів. Тобто, фактично... в нього своя редакційна політика, там якась програма стежками війни, в неї своя редакційна політика, яка взагалі там ні від кого не залежить. Так? В мене там своя редакційна політика, де там взагалі нікого немає, і так далі. Тобто, а тепер буде політика, і коли грається звичайно, коли в бій входить звичайний громадянин, який просто звик включати цю кнопку, і політики, які вміло різними методами, і кнутом, і пряником, і справді протистоянням будуть показувати, дивіться, які проросійські страшні люди, на ЗІКу вони теж будуть, і аудиторія буде думати, боже, це ж треба голосувати, грубо кажучи, за націоналістів, там, чи за когось, щоб балансувати, а це вже буде гра. І відповідно в цьому небезпека, що тепер і фронт переходить частково на Західну Україну. Це дуже, практично наближаючись там до Закарпаття. Це дуже небезпечно. А давайте про весь фронт проговорим, потому что телевидение это только часть фронта. Грубо говоря, есть авиация, есть піхота, є танки, є артилерія. Так от в будь-чому він може купити значну частину ринку. Таня затронула цю тему. Вона насправді небезпечна з самого початку війни і не вирішена. Весь український мобільний зв'язок, левова частина енергетики напряму належить росіянам. Напряму. Причому це росіяни з оточення Путіна. Я вже не говорю про металургію, про активи в сільському господарстві. Це ще якось можна пережити. Але уявіть собі, немає жодного мобільного оператора в Україні, які не контролюються росіянами. І те саме з групою, яка залежить від Бабакова, російського бандита-олігарха, який там... Так он один із Новоросії, вот этих кураторів. Ви, всі, хто живе в Київській області, рубильник у цієї компанії. І ще низка таких обленерго по всій країні. Я, до речі, неодноразово звертався до попереднього президента, і особисто, і офіційно, що це ризик під час війни залишати енергетику і мобільний зв'язок в руках ворога. Це ще одне питання, яке вже сьогодні треба вирішити. Я кроме этого хотел сказать, да, это хорошо ты об этом вспомнил. Я вот Сергей хотел спросить, вот кроме этих СМИ, какие еще СМИ контролирует, грубо говоря, Россия через своих представителей здесь? Не только телевидение. Так. Давайте подумаем. Залышки Вести. Залышки холдинг УМХ, потому что УМХ в свое время купил Курченко, он до сих пор контролирует, а УМХ это 11 миллионов читателей. Колеги, Інтер, найбільший їхній актив вже 20 років. Интер, да, тоже можно назвать пророссийской группе, безусловно. Но страна ЮА, ты уже сказал. А що в Україні з цими? Комсомольська правда в Україні? Это все МХ, это украинский медиахолдинг. Тоже мы недооцениваем. Да, извините, вот Сергей сказал цифру, да, мы тут про телевидение говорим, а тут 11 миллионов читателей, ребят. Є популярний сайт «Кореспондент», вже скільки років звідти пішли всі нормальні люди, але люди традиційно, він не в трійці, але все одно не високо. Это к тому, что, вот несмотря на то, что, казалось бы, да, вот весь состав ЗИКа, из-за которого этот ЗИК смотрели, ушел с демаршем, что это Россия. І ти думаєш, все одно будуть смотрети і вірити ЗІКу, але частина облич каналу залишається. Є враження, що бо часто люди, до речі, ми перебільшуємо своє значення для наших глядачів. Важливо, що ми говоримо, що робили новини, що говорила Таня. Але багато хто не згадає. Я часто був свідком, мене плутали з Мустафою Наємом, з Володимиром Ар'євим, з Данилом Яневським. Хоча важко знайти таких більш не схожих людей, але мене так називали. Я кажу, дякую, я передам і так далі. Тому те, що ми говорили, важливо. Те, що хто говорив, менш важливо для людей. Тому зміна людей, особливо часткова, якщо б всі пішли, це факт. Остап Дроздов думає, Наталя Влащенко залишилась. І так... І далі. Наприклад, це ті люди, на кого люди приходили. І це важливо. Тоді залишається певна спадкоємність, і отряд не замітить потери бойця, я так скажу. Ми зробили все, щоб глядачі були поінформовані максимально. Ми пішли не тихо, ми побачимо, що рейтинги не обваляться. Ні, рейтинги зростуть, тому що картинка вже очевидно краща, тому що менеджмент очевидно. Розумієте, що ще найгірше відбулося? Ми не проговорили те, що
відсутність медіаринку, яка є нині, вона якраз диктує умови, коли власник може обкластися пакетами і не залежати від рейтингів, від якості продукту, від облич, які працюють на цьому телеканалі. Пакетами давай розшифруємо глядачам. Що таке пакети? Я розумію, про що ти говориш, а глядачі. Ні, рейтинги тут теж вирішують. Але дивися, в нас яка історія відбулася? Те, що каже Вахтанг, коли обличчя каналів фактично йдуть в нікуди, і ми бачимо це обмільчання і не лише в політиці, давайте будемо відвертими, але, на жаль, в нашій професії. Тобто я не дарма казала про те, що для мене там люди, які йдуть зараз журналістики, для мене це є реальною загрозою, тому що я, наприклад, зростала і пам'ятаю «5 канал», коли ми з Танею прийшли, коли там для мене були вчителі такі-то, і я розуміла, що ось на них я маю рівнятися. Йшли роки, змінювалися, можливо, ці орієнтири, але я розумію, що зараз для молоді, яка приходить в професію, тобто в неї фактично, зараз орієнтири. Єгор Соболєв вже давно в політиці, Мустафа А там змінюється орієнтир. Орієнтир заробляння грошей. Історія, тобто ми ж все одно маємо говорити відверто, зараз, тому що ми зараз в своєму колі. Давайте подумаємо над зарплатами журналістів. Розмова про те, що журналіст має бути бідним і голодним в цій країні, не є правильною, тому що його одразу там, можливо, він ні в якій країні неправильно. Він піде на канал, де буде вища зарплата, і так далі. Тобто, коли там, умовно кажучи, консьєржка в мене в під'їзді отримає таку саму зарплату, як журналіст, я не маю нічого проти консьєржки, пенсіонерки, але все ж таки ми маємо розуміти, що журналіст, який робить розслідування, який зазіхає там на те, щоб показати, хто є хто в політиці, має отримати достойну зарплату для того, щоб в нього не було, не дай Боже, там ніяких там, позіхань кудись піти. А в нас виходить так, що ці інформаційні канали, що вони породили? Вони породили пачковість цю, невпізнаваність. Коли ти включаєш телевізор і ти не відрізняєш, неважливо, хто сидить і говорить з тобою новинами. Немає цієї суб'єктності журналістики, яка може бути в кадрі, яка тобі щось говорити. Обличчя змінюються і просто це А вони переходять з одного каналу на інший. І ніхто не помічає, тому що все це... Я про вас хочу. Вот вы все личности, вот куда вы пойдете? Вот Таня сказала фразу, на самом деле, которая, в общем, протрезвляющая немножко от всей этой эйфории выборной. Она сказала, на мой взгляд, страшную фразу: вас никуда не возьмут, везде будем мы, да? Это фактически люди говорят язиком победителя, язиком, который не Медведчук це казав у 2004 році, коли мої колеги з 1+1 звільнялися. Я в ТСН вже тоді не працював, я працював на 7 поверхів вище, але в цій компанії. І я пам'ятаю, що ті 7 журналістів, з них 4 міжнародників, які пішли, їм в спину сказали, ви ніде не знайдете роботу. Ти слишком старий, ти все пам'ятаєш. Так, слава Богу, є такі ще люди. Але насправді всі знайшли роботу, всі відбулися, хто не в журналістиці, в перекладах, в інших. Тому, відповідно, Медведчук завжди програвав, до речі. Всі його політичні проекти закінчились поразками. Насправді. Оце воно так надувається, з ДПО надувалося, луснуло. Нема ніякої з ДПО. Но сейчас он, чтобы поражения не было, скупает все уже. Подивимося. И он гарантированно будет в следующем созыве Верховной Рады. Это тоже очень важный момент. Хто з колег, у нас же ж, я пам'ятаю, була там стоп-цензури і так далі. Скажіть, будь ласка, зараз нас настільки розсварили, розсобачили між собою. І, можливо, я не права, але скажіть, скажіть, хто підтримав вас публічно? Ні, скажіть, хто підтримав вас публічно, як журналістів на інших каналах. Я просто бачила декілька ефірів з вами, і коли там журналісти, намагаючись докопатися до правди, насправді не ставали на захист твого колеги, а починали там йорнічати і говорити, а що ж ви раніше, а що не можна було бути там системою в системі і так далі. Тобто немає підтримки. Очень хороший вопрос, ви поставили. Це хороше питання, але, грубо кажучи, якщо взяти 100% контактів, які були в мене за 2 тижні, які там чи за 10 днів, то 98% протягнули якусь руку допомоги або віртуальну, або цілком реальну. І в «Історичної правди» є пропозиції від 5-6 каналів і продаж. Але ще менше, ніж ЗІК, давай будемо чесно. Рівня ЗІКу. В принципі, рівня ЗІКу. Так, звичайно, серед них нема жодного олігархічного. Колись були часи, коли я йшов з 1+1, мені дзвонили з Інтера. Я йшов з Інтера, мені дзвонили там ще свій. Зараз такого вже нема, ясна річ. І добре, зрештою. Але це є 5-6 реальних пропозицій. Ми зараз їх, серед них вибираємо, дехто хоче одну людину, дехто хоче одну програму, у нас є 2 колективи, 2 міста, тому у нас складна ситуація. Але тим не менше ми її знайдемо. І лише 1-2 людини, справді серед них є і кілька наших колег, які були завжди гівнюками по життю, я не буду зараз називати прізвище,
голубими воріжками із історії громадського ми це теж пам'ятаємо, які пнули в спину. Ну, зрештою, я від них іншого не очікував. Тому пропорція в нашій професії, на мій погляд, все одно здорова. Може, не в усій професії, а серед тих людей, ну, кого я поважаю, кого я люблю, кого я навіть, може, не погоджуюсь з якимись конкретними словами. От вчора була зустріч, там було кілька людей, які пішли в політику, яких я не дуже підтримую як політиків, колишніх журналістів, але ми прекрасно спілкуємося. І я відчуваю від них підтримку. Я не про це, я маю на увазі про публічну. Да? Я бачила, я можу помилятися, виправте, я бачила лише декілька ефірів, які були присвячені цій темі, включно з сьогоднішнім ефіром. Ну, найкращий ефір, крім цього, був останній на Зіку. Ну, але це на Зіку, тобто я ж кажу зараз про колег. Тобто, який одразу видали з Ютубу каналу. Колеги роблять вигляд, що цього там, ну, да, ой, ай-яй-яй, там, да, стурбовані, але не помічають цього. Тобто це не є там масовим якимось там масовою подією, де журналіст один одного каже, давайте збираємося. До речі, мені дзвонили з Зіку. Зіку, з Інтера. Мені подзвонила журналістка, я її не знаю, бо там багато нових людей. І з Інтера ми хочемо зробити сюжет. Я кажу, ви знаєте, я з Інтером не спілкуюсь. Тому, можливо, я не знаю, чи був цей сюжет зрештою, але якась була спроба, я не знаю, в яких цілях, але я не пішов на зустріч, тому не знаю, чим це все. А міг би донести правду до глядачів Інтера, розумієш? До Путина и да, десь в їхній теж історії. Я просто считаю, что это не частный случай. Вы знаете, вот можно рассматривать, ну бывает же такое, да, когда уже много раз было, когда каналы какие-то закрывали, сайты, из-за цензуры люди уходили. Но просто мне кажется, что вот этот случай не частный, и он не про ЗИК, и он не про вас. Это история про то, как люди в Кремле включили такую скорость, которая начнет давить не только ЗИК, а всех остальных. Вот. И достанется всем, мне кажется. И вот то, что Егор говорит, что это важный прецедент, который нужно купировать сейчас, правда, непонятно каким способом. Вот он предложил, да. Дуже простим. Одне рішення Ради національної безпеки. Ну вот как добиться этого? Хорошо, вот ты обратился к Зеленскому фактически, да? Відповідь є якась? Він має надати за законом впродовж 20 днів народному депутату відповідь. Ну і головна відповідь буде, звісно, у рішеннях Ради нацбезпеки і оборони або в їхній відсутності. Вот смотри, а дальше что будет? Сейчас выборы. Ты уверен, что ты будешь в новой Раде? Я не балотуюся. То есть уверен, что не будешь? Я просто запутался, потому что все баллотируются, я просто запутался. Извини, Егор. Нет, Егор не баллотируется. Да, ну хорошо. И придет Рада, в которой, благодаря опять этим каналам, будет очень много регионалов. Ну, бывших там, понятно, каких, да? И Медведчук в качестве народного депутата. Если это минимум народного депутата. Да, и скорее всего, что интересно, что он может стать вице-спикером, учитывая кадровый состав снова-таки партии «Слуга народа», я думаю, что спикер будет не очень сильный, и Медведчук как сильный вице-спикер, это очень большая угроза для будущего. І ми це пам'ятаємо, знову ж таки, хто 20 років назад писав про політику, вже був випадок, коли він був першим віце-спікером при спікері Олександру Ткаченкові і так далі. І він ламав парламент, виводив його в Український дім, фактично незаконні рішення імплементував і так далі. У него очень хороший опыт в этом есть, и поэтому, когда мне говорят, вот обновление парламента, молодые лица, мне интересно, как эти молодые лица будут сидеть в одном парламенте с Медведчуком, и что они будут делать, чтобы их, так извините, не разводили как котят. Да, бо туди ідея невелика, може зайти група, ну порівняно з тим, яку групу заведе «Слуга народу», але це профі, які пройшли вже не один парламент. Фракція номер 2, якщо вірити в нинішній соціології, которых нет никаких моральных принципов, которые... Это парламент 2000 года, да, это парламент, там, когда был директором парламента знаменитый Александр Волков, и как они переламывали ситуацию, опять-таки вспоминают этот украинский дом и это голосование. Вообще это будет очень интересно. Ребята, вот Сергей очень важную вещь сказал, но смотрите, вообще само то, что через 5 лет после победы революции достоинства в парламент триумфально войдет Медведчук, человек Путина, и, возможно, ставит его первым, а де-факто, вторым, а де-факто, может быть, и первым лицом, это значит, что все мы, как журналисты, мы проиграли, и вы, как политики, проиграли, и вас сменят другие. Чекай вже так, ти якийсь дуже... Я спеціально це говорю. З професії вигнав вже одразу, тепер вже всіх решту каже, що ми всі підемо. Чекай, ну... Насправді це говорить про те, що невиконані уроки, вони тобі повертаються. Що після помаранчевої революції не було реалізовано гасло бандитам тюрми, що після Революції Гідності насправді ті самі люди не сіли на довгі терміни з конфіскацією. Для цього створено все законодавство, бери і роби. Президент, Генеральний прокурор, парламентська більшість. 3 інструменти, які дозволяють будь-який закон перетворити на реальність. Або його заблокувати.
не було ув'язано ні Клюєва, ні Медведчука, ні Бойка, ні Льовочкіна, ні всіх ключових резидентів російського впливу, по факту. Не було ув'язано, хоча для цього можливості були. Не були конфісковані ті самі активи в енергетиці, в мобільному зв'язку. Я вже не говорю про телебачення. Тепер всі ці невиконані, не вирішені проблеми знову повертаються українському суспільству. І нам дуже важливо робити висновки, що якщо ти не доводиш цю справу до кінця, ця хвороба до тебе повертається. Медведчук – це агресія. Медведчук – це намагання росіян потоптатися по нашій незалежності. До речі, з часів Стуса нічого не змінилося. Він топче українську незалежність. Це його основна життєва місія – нищити українську незалежність. Поки ми її не утвердимо, він, на жаль, буде повертатися. Це урок останніх 5 років в тому числі. Один человек, не самый глупый здесь в Киеве, сказал мне, что после Майдана, после победы революции достоинства, не было разрушено Бастилии. То есть все остались при своем. И в принципе никто не пострадал, по большому счету, кроме людей погибших тогда, ну и жертв войны, из вот этих зачинщиков, а кто пострадал? Я тобі скажу, партія регіонів юридично існує і подає в Національне агентство з запобігання корупції шахматки там з нулями про свою діяльність. Тобто і комуністична партія, і заборонено просто брати участь у виборах. Частково. Але партія регіонів, тобто, там 47-й рік в Німеччині спокійно діє Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини. Там було рішення суду, а в нас немає жодного рішення суду про те, що партія регіонів злочинна, чи її члени злочинці. Коллеги, мы вернемся через 2 минуты. Уважаемые зрители, не уходите, мы будем говорить в следующей части программы о будущем.